8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Російські бойовики з артилерії вдарили по житловому сектору Водяного на Приазов'ї. На території селища розірвався 31 снаряд і 16 мін, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Наслідки злочину ще уточнюють. На місці обстрілу працюють представники СЦКК та ОБСЄ. Загалом минулої доби зафіксовано 21 ворожий обстріл. Вогневі удари фіксували майже вздовж усієї лінії розмежування. З мінометів та бронетехніки окупанти били по Луганському на Світлодарській дузі. На інших ділянках вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед українських бійців немає. Леонід Кучма сьогодні буде присутній на переговорах тристоронньої контактної групи. Про це заявила віце-спікер парламенту Ірина Геращенко з відеозверненні на своїй сторінці в Фейсбуці. За її словами, незважаючи на заяви, які поширюють російські ЗМІ, другий президент України і надалі братиме участь у переговорах мінського формату. Міжрегіональну групу наркоділків та партію наркотиків на понад 3 мільйони гривень викрили правоохоронці. Наркобізнес, який процвітав у кількох регіонах держави, організували 5 чоловіків. Вони вирощували селективні сорти наркосировини та виготовляли з неї великі партії зілля. Орендовані посівні ділянки маскували під сільськогосподарські. Тепер затриманим загрожує до 7 років за ґрати. На Закарпатті вилучили майже тонну контрабандного бурштину. На митному посту Лужанка правоохоронці затримали мікроавтобус, яким керував місцевий житель. Під час обшуку митники звернули увагу на дорожні сумки. У них і виявили сонячний камінь. Вантаж везли до Європи. Вже встановлено, що переправляти контрабанду через кордон допомагав один із співробітників митниці. За попередніми оцінками, вартість вилученого бурштину на чорному ринку становить щонайменше мільйон доларів. Прокуратура Запорізької області відкрила кримінальне провадження за фактом аварії катера на Дніпрі. У неділю, нагадаю, одна людина загинула і ще одну було травмовано. За інформацією ЗМІ, на борту були місцеві чиновники. Утім, правоохоронці від коментарів утримуються. Деталі інциденту та особи пасажирів намагалися з'ясувати наші кореспонденти. Це відео в інтернеті з'явилося за кілька годин після інциденту. Посеред Дніпра кілька човнів місцевого рибоохоронного патруля. Що тут роблять, не кажуть. Ого, хлопці, а не багато алкоголю у вас у човні? Представтесь, будь ласка, хто ви? Рибінспекція, я бачу. Хлопці, а що це ваш човен робить тут? Повний алкоголю з ящиками. Як пізніше розповіли очевидці, такий ажіотаж викликало ЧП. З катеру, який на великій швидкості виконував небезпечні маневри, випали люди. Ну і в ітогі чого? При різкому повороті він ударився в волну і з нього випадали люди. Два чоловіка випало за борт. Один чоловік потонув, його тіло знайшли лише під вечір. Другого витягнули з води у край тяжкому стані. Просто катер, який продовжував працювати двигатель, він кружив на місці, по кругу кружив і продовжував цих людей, на них наїжджав і рубав їх винтом. Їх просто порубало. Згодом стало відомо, загиблий – поліцейський. За попередніми даними, це заступник начальника управління захисту економіки Павло Саворець. Постраждали, якого доправили в обласну лікарню, начальник управління Державного агентства рибного господарства Дмитро Чайка. Пацієнт знаходиться у нас в лікарні, він знаходиться в реанімаційному відділенні. Відповідно, робимо виводи, що стан пацієнта – середньо-тяжове. Поліції інцидент не коментують, посилаються лише на прокуратуру. Там, кажуть, розбираються. Хто керував човном, ще не знають. Розпочато кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил чинних на цьому судні. Ми не називаємо прізвище посад відповідно до таємниці досудового слідства. У самому управлінні рибоохорони журналістів на територію не пускають, а підлеглі роблять вид, що про інцидент з керівництвом нічого не знають. Ну, я прийшов сюди, вже тисто здав, де-то півтора години тому вже був тут. Що можете сказати? Тому що нормальний чоловік, тисто, в принципі. Що робив у вихідний день начальник Запорізького рибоохоронного патруля у компанії з поліцейськими, наразі невідомо. Я не утверджую, що я бачив, що хтось употребляв алкогольні напитки, але те, що там було і як інспектора під'їхали і перегрузили остаток цього спиртного і повезли на територію рибоохоронного патруля. До речі, сучасний катер, із якого випали чоловіки, придбали минулої зими. І, як тоді писали, для ефективної боротьби із браконьєрами. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Один із дитячих садків на Прикарпатті порожніє. Дітей до нього не пускають батьки. Причина – жахливий стан приміщення. Нещодавно водії із кімнат обвалилася стеля, а ремонт так і не почали.
Чому, поцікавилися мої колеги. Невеликий старий будинок з дірявим дахом. Так сьогодні виглядає дитячий садочок в селищі Печеніжин. Всередині не краще. Стіни усі з тріщинами. В кімнаті, де сплять діти, обвалилася стеля. У нас була стихія, у нас був сильний вітер з дощем. Ну, шифер старий, його підірвало і продирявило під час стихії. З того часу минуло більше місяця, проте ремонтувати аварійний будинок досі не почали. Кімнату, де обвалилася стеля, просто зачинили, а спальню для дітей облаштували в музичній залі. Діти зараз у безпеці, кімната, ви бачите, кімната закрита, діти не допускаються. Тріщини є, це проблема старого приміщення, але так як немає нічого такого, щоб обвисало, я думаю, що небезпеки немає. Такий же висновок комісії селищної ради. Вона побувала на місці після обвалу. Зараз садок працює у звичному режимі. Дивіться, яка Максимська гарна квіточка вийшла. І Стас, Костя. Правда? А Стас, покажи свою квітку. Дивіться, яка гарна. У нас зараз на даний момент 11 дітей. За списком у нас є 28. Сьогодні стільки. Батьки не приводять. Не пускають, оскільки бояться за життя дітей, пояснюють батьки. Споруді майже 80 років. Хто може гарантувати, що обвалів більше не буде? На чию відповідальність, щоб, не дай Бог, там діти були в той момент. Спали. Там двох'ярусні ліжка. Представте собі, що такий шмат відпадає штукатурки глини той. Однак дехто продовжує водити дітей до садочка. Родина Яновських стверджує, іншого виходу просто не мають, адже обидва працюють. Залишити 4-річного сина немає на кого. Сам не більше переживаємо, щоб воно далі не пішло. Дивно, що 2 місяці садочок був цей був відпускний, ніхто палець не вдарив, знаючи, що садочок в аварійному стані. Коли ж чекати на ремонт? Запитати керівництво об'єднаної територіальної громади, яке опікується цим питанням, не вдалося. На робочому місці нікого з чиновників наша знімальна група не застала. Разом з тим співробітники дитсадка запевнили, матеріали для ремонту даху вже закупили. І з наступного тижня майстри почнуть роботу. Гроші 110 тисяч гривень днями виділила селищна рада. Однак вирішити проблему кардинально навряд чи вдасться, адже капітального ремонту потребує не тільки дах, а весь будинок дошкільного закладу. Жанна Дучак, знову Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. За 3 дні після землетрусу в Індонезії рятувальники знайшли під завалами живих людей. Жінку на ім'я Нурул витягли з-під руїн житлового комплексу у Балароа. Іншу постраждалу виявили під завалами ресторану. За офіційною інформацією, внаслідок землетрусу і цунамі в Індонезії загинули 844 людини. Зокрема, серед них є іноземці. І їхнього громадянства Індонезія поки що не розкриває. Ще 2000 можуть перебувати під руїнами будинків. Українське міністерство закордонних справ закликає українців в Індонезії дотримувати заходів безпеки і повідомити про себе рідних. Після першого удару земля буквально розділилася навпіл. Ця гігантська тріщина немов проковтнула наші будинки. Щодо жертв землетрусу та цунамі, то вже констатували смерть 844 людей. 821 людина, зокрема, спалу. У 744 особи вже ідентифікували. Тіла й далі знаходять, тому кількість загиблих найімовірніше зростатиме. Масові протести в Барселоні. У річницю референдуму про незалежність Каталонії на вулиці міста вийшли близько 180 тисяч людей. До вечора демонстрації переросли в заворушення, почалися зіткнення між радикальними прихильниками незалежності Каталонії і поліцією. Протестувальники взялися штурмувати регіональний парламент. Потім спробували звести барикади біля нього. У правоохоронців, які намагалися їх стримати, жбурляли каміння. Великогабаритний клієнт. У кафе французького міста Шантіньї увірвався кінь. Він галопом проскакав повз барну стійку в один кінець кімнати. Там розвернувся та побіг у зворотньому напрямку. Коняка добряче налякала клієнтів. Вони розбіглися по кутках за лічені секунди. На щастя, ніхто не постраждав. Пізніше стало відомо, що скакун утік з перегонів, які саме відбувалися у місті. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.